Італійський клуб відновив інтерес до півзахисника Шахтаря. Неаполітанський клуб Наполі відновив інтерес до 22-річного півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Як повідомляють італійські медіа, це вже не перша спроба підписати українця. Перша офіційна пропозиція від Наполі була ще у січні 2024 року, після чого сторони неодноразово контактували. Українець, який здатен зіграти як на позиції центрального півзахисника, так і під нападником, має в активі досвід виступів у Лізі чемпіонів. На футболіста також серйозно претендує португальська Бенфіка. Проте саме Наполі залишається фаворитом на підписання футболіста. Борнмут вирішив купити на місце Забарного відомого українського футболіста. Сага з трансфером українського захисника Іллі Забарного добігла кінця. Переможець Ліги чемпіонів ПСЖ офіційно оголосив про перехід Забарного з англійського Борнмута. За інформацією джерела Trabzonspor Hub, англійський клуб уже знайшов заміну Забарному. Вишні докладуть максимум зусиль, щоб придбати талановитого українського захисника Арсенія Батагова з Трабзонспора. Трансфер українця може обійтися у 20 мільйонів євро. У минулому сезоні Батагов провів 23 матчі, забив 2 голи і віддав 1 асист. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Довбик близький до переходу в АПЛ, за нього дають великі гроші. 28-річний нападник Роми Артем Довбик може влітку змінити клуб. До футболіста виявляє інтерес низка іменитих команд. За інформацією авторитетного видання La Gazzetta dello Sport, Лідс Юнайтед, який вийшов в АПЛ, серйозно розглядає трансфер українця. Клуб готовий запропонувати за Довбика 37 мільйонів євро, що переважає навіть суму, за яку заплатила Рома Жироні минулого літа. Окрім Лідсу, також гравцем цікавиться Евертон. Евертон зробив трансферну пропозицію в розмірі майже 43 мільйони євро за нападника Роми Артема Довбика, повідомляє Football Insider. Сам гравець не проти приєднатися до будь-якої команди з АПЛ, аби тільки не грати за Рому. Вінгер Шахтаря може перейти в АПЛ за серйозну суму. Бразильський вінгер донецького Шахтаря Кевін привертає увагу Фулгема, повідомляє BBC. За інформацією джерела, англійський клуб націлений на підписання 22-річного футболіста. Український грант оцінює бразильця в 43 мільйони фунтів, але очікується, що для укладення угоди вистачить 39 мільйонів фунтів. Цей трансфер може стати рекордним для Фулгема. До цього найдорожчим придбанням клубу був хавбек Арсеналу Еміль Сміт-Роу. Представник АПЛ вже робив офер в розмірі 37 мільйонів фунтів за Кевіна, але Шахтар відмовився. Англійський клуб підпише гравця молодіжної збірної України. Англійський Лінкольн Сіті підпише українського півзахисника чеського Слована Івана Варфоломєєва, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, клуб 3-го англійського дивізіону заплатить за 21-річного футболіста 600 тисяч євро. В сезоні 2024-25 Іван Варфоломєєв провів 30 матчів на клубному рівні, відзначившись 1 забитим м'ячем. Портал Transfermarkt оцінює вартість гравця молодіжної збірної України в 600 тисяч євро. Ліверпуль хоче підписати українця з УПЛ. Англійський Ліверпуль цікавиться українським центральним захисником київського «Динамо» Тарасом Михавком, повідомляє видання Anfield Watch. Журналісти вважають, що 20-річний футболіст має чудові шанси піти стопами свого співвітчизника Іллі Забарного і стати одним з найкращих захисників світу. Відзначається вміння Михавка вести боротьбу та якісну гру з м'ячем. Проте, за інформацією джерела, якщо трансфер і відбудеться, то Тарас спочатку буде лише 4-тим в ієрархії центральних захисників Ліверпуля. Козловський пояснив, чому «Динамо» зазнало трагедії у матчі проти Пафоса.
Засновник футбольного клубу «Рух» Григорій Козловський розповів, чому «Динамо» вилетіло з Ліги чемпіонів, програвши обидва матчі Пафосу. Цитуємо Козловського: «Потрібні термінові реформи в УПЛ. Повторюю, термінові та радикальні. Так більше існувати не можна. Україна – футбольна країна. Тому потрібно негайно робити реорганізацію УПЛ, бо завтра вже може бути пізно. Вірю, що це реально. Все буде Україна», – сказав Козловський. Шовковський обрав футболіста «Динамо», на якого він не розраховує. Футболіст київського «Динамо» Ерік Рамірес повернувся із оренди з аргентинського «Тігре». Однак, за інформацією джерела «Динамівець», футболіст надовго в Україні не залишиться. На гравця не розраховує Олександр Шовковський. Сам венесуелець теж не горить бажанням залишатися в Україні. У минулому сезоні Рамірес провів 8 матчів і не зміг відзначитися результативними діями. Його контракт з киянами чинний до 30 червня 2026 року. Мінус 6 топ-гравців. Відомі втрати Шахтаря на матч Ліги Європи. Наставник Шахтаря Арда Туран на прес-конференції перед матчем кваліфікації Ліги Європи проти Панатінайкоса сказав, хто не зможе зіграти у цій зустрічі. У складі на матч не буде Дмитра Криськєва, Егіналду, Педріньо, Георгія Судакова, Кевіна та Лассіни Траоре. В усіх, крім Судакова, ушкодження. Георгій не зіграє через сімейні обставини. Шахтар хоче підписати захисника Греміо. Донецький Шахтар цікавиться бразильським лівим захисником Греміо Педріньо, повідомляє видання Болавіп. За інформацією джерела, в найближчий час очікується, що гірники зроблять офіційну пропозицію щодо 18-річного футболіста та розпочнуть переговори щодо можливого трансферу. Цікаво, що у складі Шахтаря вже є два Педріньо – півзахисник Педро Віктор та лівий захисник Педро Енріке Азеведо. Відзначимо, що Педро Габріел провів лише 2 матчі за дорослу команду Греміо, але має у своєму активі 27 поєдинків, 3 забиті м'ячі та 3 асисти за команду Ю-20. У Шовковського є прохання після фіаско «Динамо». Все залежить від Суркіса. Шовковський попросив у Суркіса нових трансферів. Цитуємо тренера «Динамо». «Нам треба підсилювати будь-яку ланку. Якщо ми говоримо про команду, то потрібно брати до уваги те, що вона складається з гравців нашої академії та з українських виконавців. Щоб грати на найвищому рівні, треба дуже відчутно посилюватися. Тому що ми поступаємося як індивідуально, так і в командних діях. І це сьогодні було видно, нам потрібні трансфери», – сказав тренер «Динамо». Відомо, які зміни «Динамо» запланувало після катастрофи у Лізі чемпіонів. Київське «Динамо» запланувало зміни після вильоту команди з Ліги чемпіонів від Пафосу. За інформацією джерела та то таке, «Динамо» працює над посиленням тренерського штабу Олександра Шовковського. Йдеться про можливе запрошення фахового асистента і розширення аналітичного відділу. Таким чином, «Динамо» бажає підсилити команду у тактичному плані. Але існує іще один можливий варіант зміни тренера в «Динамо Київ». Як стало відомо Sport.ua, замінити Олександра Шовковського на чолі київського «Динамо» може український фахівець Олег Гусєв, який нині працює у тренерському штабі киян. Президент білосиніх Ігор Суркіс вже найближчим часом має визначитись із подальшою долею Олександра Шовковського. У разі відходу з посади головного тренера киян шанс отримає саме Олег Гусєв, але у ролі виконуючого обов'язки коуча білосиніх. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.